Завершено ремонт стаціонарного реабілітаційного відділення на 30 ліжок в комунальному некомерційному підприємстві «Смілянська міська лікарня». Це дасть змогу закладу підписати відповідний медичний пакет СНЗЗУ на 2025 рік. Відкриття стаціонарного реабілітаційного відділення у Смілянській міській лікарні стало справжнім проривом для міста. Бо число пацієнтів, які потребують такої медичної допомоги, на жаль, зростає. Оглянути новостворене відділення та дізнатись про його функціонал і потужності приїхали начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Таборець, перший заступник голови Черкаської РДА Роман Хуменко, міський голова Сміли з командою та інші поважні гості. У нас вже на сьогодні після обіду 8 осіб заїжджають на реабілітаційне відділення сюди, саме сюди. Тобто ми з неврології, 7 чоловік, одного з травматології, ми сюди спускаємо і проводимо реабілітацію. Тобто вони сьогодні починають повноцінно функціонувати. Екскурсію новими палатами та маніпуляційними провів виконуючий обов'язки головного лікаря міської лікарні Олександр Озірський. Відділення оснащене сучасним медичним обладнанням, де пацієнти зможуть проходити якісну реабілітацію після травм та важких захворювань, таких як інсульт та порушення опорно-рухового апарату. Клінічні терапевти, ерготерапевти з вищої освіти, у них є свої помічники, помічники ерготерапевтів, масажисти, тобто повноцінна команда реабілітологів. Єдине, що хочу попередньо зазначити, що по вимогам пакету реабілітаційної стаціонарної допомоги нам трошки не вистачає ще фахівців, але у нас люди проходять до навчання, як вищої освіти, так і середньої освіти. І приблизно на середину грудня у нас повинні бути вже всі підготовлені кадри, для того, щоб можна було податися на пакет стаціонарної реабілітаційної допомоги. Капітальний ремонт приміщень проведено за рахунок коштів Смілянської міської територіальної громади на суму більше 4,5 мільйонів гривень. Дороговартісне обладнання закуплене за рахунок місцевих коштів та за кошти НСЗУ. В комплексі з новим реабілітаційним відділенням працює і інше діагностичне обладнання, що є в медичному закладі. Завдячуючи обласній міської адміністрації, вже приймали КТ. Нас тоді раніше було КТ приватне. Сьогодні москаль наше. Для стаціонарних пацієнтів воно абсолютно безкоштовно. Ми проводимо КТ безкоштовно. Перше і друге, що у нас воно цілодобово, ми нікого не чекаємо, всі свої йдуть на місце. Це реабілітаційне відділення є унікальним не лише для Сміли, а й для пацієнтів із сусідніх громад. У нас тут є пакет для інсультної допомоги цим лікам. Так, у нас повністю один із них тут. І тромболітична терапія, яка активізація середини крила, то перша лікарня в області по кількості, які на першому місці. Але справжню перевагу йому надає молодий та амбітний персонал, який пройшов сучасну підготовку і готовий працювати на найвищому рівні. В свою чергу, Черкаська обласна військова адміністрація всіляко підтримує громади і лікувальні заклади з метою покращення сфери надання медичних послуг населенню регіону. Ми з вами добре знаємо, що один із пріоритетів сьогодні в сфері охорони здоров'я – це спрямування на реабілітацію осіб, які постраждали в першу чергу від війни. І, звісно, наших з вами громадян, які потребують такої реабілітації після серйозних захворювань, таких, зокрема, як інсульт, інфаркт. Сьогодні дуже позитивний день. Ми маємо змогу відкрити саме реабілітаційне відділення міської громади, да, територіальної громади міста Сміли. Я, мабуть, після вражень скажу, що це таке буде більше даже регіонального характеру відділення, тому що видно, що від відношення керівника громади, від відношення керівництва громади і медичного сектору громади саме такий результат і вийшов, і вийшов. Сьогодні ми побачили відповідно до всіх вимог і НСЗУ, і Міністерства охорони здоров'я повноцінне реабілітаційне відділення на 30 ліжок. З усім обладнанням, з відповідним персоналом, який ще готується, і переконаний я, що до кінця року буде відповідно підготовлені фахівці. І ми з великим задоволенням будемо показувати зазначене відділення, навіть як приклад для інших, де ми плануємо. А ми плануємо ще мінімум 3 відділення в районних центрах нашої області. Саме по 30 ліжок будемо нарощувати ці зусилля, тому що реабілітація потребує, як кажуть, розширення цих можливостей, і реабілітація потребує акценту всіх медиків, усього керівництва інших територіальних громад саме на цей напрям. Тому хочеться побажати в першу чергу, щоб персонал теж був відповідно забезпечений,
отримав задоволення дійсно від роботи з пацієнтами, а саме головне, що всі спрямування, всі наші, вони саме для пацієнтів, для осіб, хлопців і дівчат, які будуть потребувати такої реабілітації.